Підтримка у реалізації реформи сектору цивільної безпеки України – таке головне завдання консультативної місії ЄС, озвучив її очільник, підбиваючи підсумки засідання Комітету Верховної Ради із питань європейської інтеграції України до Європейського Союзу. Передували дискусії спільне обстеження пунктів пропуску краю. Вирішення там технічних завдань, визначення більше довготривалих завдань, які стосуються там і пріоритизації, черговості, реставрації і модернізації наявних пунктів перетину, пріоритизації аудиту тих планів щодо перспективних пунктів перетину, аналізу процесів і рівня координації взаємодії між різними службами і між різними органами виконавчої влади і вдосконалення цих процесів. 7 років працює місія в Україні, а на початку червня отримали новий мандат терміном ще на 3 роки. Це дозволить розширити можливості підтримки українських партнерів у галузі інтегрованого управління кордонами. Зосередили увагу на активній роботі на взаємодії з Верховною Радою, а також над питаннями законодавчої сфери. На жаль, ситуація ускладнилася через пандемію, і всі процеси ускладнилися, а деякі призупинились. Тому дуже раді зараз поновити нашу взаємодію. Результати цього візиту перевершили очікування. Продовжуватимемо заходи та відстежуватимемо подальший розвиток результатів ухвалених нині рішень. Виконати всі умови Шенгенської зони для подальшого використання можливостей – ще один пріоритет України у напрямку виконання стратегії інтегрованого управління кордонами у рамках інтеграції України у Євросоюз. Україна проходить процес перегляду, оновлення угоди про асоціацію. Я вважаю, що це якраз можливість, яку маємо зобов'язані використати, і ми з точки зору комітету будемо вимагати цього і наполягати на цьому, щоб Кабінет міністрів якраз включив це у свої перемовні позиції до європейської сторони. Вдосконаленням законодавства, починаючи від термінології, логічних змін в діючому законі про транскордонне співробітництво, оперативно-розшукових можливостей діяльності митній службі, Державній митній службі України, необхідності криміналізації там контрабанди, тобто ті речі, які зараз уже стоять на порядку денному. Дискутували учасники засідання про брак фінансування на потреби реконструкції чи побудови нових пунктів пропуску, запровадження цифровізації послуг, мова про електронну чергу та електронні квитки, оплати праці працівників усіх служб тощо. Вирішення цих питань потребує взаємодії між різними міністерствами, відомствами, структурами різних рівнів в Україні, а також врегулювання міжнародної співпраці. Одним словом, є над чим працювати. Використання вже наявного ресурсу, наприклад, у нас є сканери на кількох пунктах перетину, але вони до цього часу використовуються в тестовому режимі. Вони до цього часу, вже 2 роки, вони не введені в експлуатацію. Це дозволяє митникам використовувати їх тільки як допоміжний засіб і, відповідно, зменшує ефективність використання цього інструменту. Одне з наших рішень – налагодження якісних процесів між прикордонною службою і між митною службою. Торкнулися і впорядкування земельних ділянок із детальними планами територій громад, питань прикордонної інфраструктури, пріоритизація можливостей транспортних коридорів, а також підняли глобальні проблеми. Це масштабна контрабанда у прикордонних регіонах. Моя позиція, що ця контрабанда відбувається не шляхом перетину кордону через зелені зони, але здебільшого через пункти пропуску державного кордону. Це сигнал того, що щось не так з процесами. Усім відома ця проблема і необхідно її вирішувати. І одна з пропозицій – це криміналізація контрабанди, яку ми активно підтримуємо для ухвалення в Україні. Резолюція засідання, сподіваються учасники, дасть поштовх для активізації законодавчої роботи та спонукатиме ефективніше використовувати контролюючу функцію уряду.